Три роки тому в Сумській обласній клінічній лікарні відкрився центр рентген-ендоваскулярної хірургії з потужним ангіографом, що стало значним кроком вперед у лікуванні і діагностиці серцево-судинних захворювань, які істотно впливають на тривалість життя населення, зумовлюючи третину причин інвалідності та дві третини випадків смерті. У загальній структурі смертності країн Європи та Північної Америки питома вага серцево-судинних захворювань становить 40-50%, в Україні більш як 67%, в області 66. Кількість людей, які мають хвороби системи кровообігу, в Сумській області досягає 390 тисяч осіб або 42% дорослого населення. І знову чергова приємна подія – відкриття Центру функціональної діагностики та електрофізіологічних досліджень. Вже гарна традиція і мені дуже приємно, радісно від того, що з періодичністю, мабуть, не рідше, ніж раз на місяць я приїжджаю в Сумську обласну лікарню з тим, щоб передати якесь обладнання, чи транспорт, чи ліки дороговартісні, необхідні для того, щоб ми лікували життя і здоров'я. Це говорить про те, що життя не зупиняється, життя продовжується. Через війну ми зрозуміли, що таке є здоров'я, що таке є життя. Коли наші населені пункти були деякі під окупацією, заблоковані, коли не було доступу до якісної медицини, ми переконались в тому, що наближення якісних медичних послуг до пацієнта – це є дуже такою важливою, надважливою задачею. Тому я дякую всім працівникам, керівництву обласної лікарні, відділення і лікарям, які працюють, знову ж завідувачем відділення, якому ми передаємо нове обладнання, сканер, який ми будемо передавати, це теж експертного класу обладнання, яке буде давати можливість швидко, оперативно проводити необхідні дослідження, швидко встановлювати діагноз, значить обирати і шляхи лікування. Керівник Сумської військової адміністрації вручив закладу два шестиканальні електрокардіографи та ультразвуковий сканер General Electric і поздоровив з присвоєнням почесного звання «Заслужений лікар України» Олександра Дмитренка, завідувача нейрохірургічним відділенням обласної лікарні, який після закінчення Одеського медичного інституту 35 років працює в Сумській обласній клінічній лікарні, 17 з яких очолює відділення. Нейрохірургія – це одна із самих складних наук. Медицина взагалі складна наука, але хто має працювати з головним спинним мозком, це завжди відповідально, завжди має свої особливості, і ця робота не любить цю свою спеціальність, неможливо, і працювати в нейрохірургії без любові, без відданості неможливо на сьогоднішній день. Заслуженим лікарем України став і Сергій Кубилецький, головний хірург обласної лікарні. Професія складна, але дуже цікава. У мене в родині всі майже лікарі. Я вже третє покоління лікарів. Мої дідусі, бабусі, батьки, тітка – всі лікарі. І тому питання вибору і обрання професії, воно майже не було актуальним і не стояло ніколи. Я знав, що буду працювати лікарем. А спеціалізація, ну, безумовно, те, що більше сподобалось. Хірургія – це дуже цікаво, складно, але ти бачиш чітко результат допомоги тому, що було зроблено, наскільки була важка людина до операції, і як вона посміхається і живе вже після неї. Відкриття Центру функціональної діагностики та електрофізичних досліджень дасть можливість на сучасному рівні проводити обстеження пацієнтів області з серцево-судинними захворюваннями і відповідати вимогам надкластерної лікарні госпітального округу. Ми на сьогодні стали без перебільшення одним із кращих таких центрів серед регіонів, областей нашої держави. І сьогодні ми чітко бачимо, наскільки є потреба в розвитку і вдосконаленню цієї служби. Нами 3 роки назад разом із інститутом Амосова, академіком Лазаришинцем, обласною державною адміністрацією, управлінням охорони здоров'я була підписана така тристороння угода. Хочу сказати, що інститут опікується обласною лікарнею в особі директора інституту і головного республіканського кардіохірурга. І на сьогодні ми з вами відкриваємо ось центр функціональної діагностики та електрофізіологічної лабораторії.
Дмитро Олексійович торкнувся статистики. Вона дійсно вражає, вражає негативно. І ми повинні зробити все, щоб, скажімо так, максимально унеможливити розвиток інфарктів і інсультів, своєчасно діагностувати і повернути в стрій сьогодні воїнів, а всіх, хто в тилу, до продуктивного життя, до роботи. І сьогодні ця лабораторія є першим кроком до якраз створення електрофізіологічного центру аблятора при порушеннях серцевого ритму. Це вперше. Ми говоримо часто унікально, але це дійсно унікально. І ми надіємося на подальший розвиток цього центру. Те, що ми отримали новітнє сучасне обладнання, це тільки прискорить відкриття цього відділення. Але сьогодні підтримка обласної адміністрації, обласної ради, ми сюди вклали майже 1 мільйон коштів. І ми розуміємо нашу відповідальність тепер, я вже не кажу за це обладнання, яке ми отримали, сумарно воно виходить досить потужну цифру. Але воно якісне, і без нього неможливий подальший розвиток і відкриття цього центру. Центр функціональної діагностики та електрофізіологічних досліджень на стадії доукомплектування. Після встановлення бігової доріжки тредміл з комплектом спеціального обладнання жителі області зможуть безкоштовно зробити тут діагностику серцево-судинних захворювань за направленням сімейного лікаря чи кардіолога. За добу в центрі обстежуватимуть до 70 пацієнтів. В рамках ініціативи першої леді України Олени Зеленської із фанрейзингу «Залучення коштів на автомобілі швидкої допомоги» придбано перші 24 реанімобілі, які отримали 7 областей України. За час існування платформи «Юнайтед-24» було зібрано більше 220 мільйонів гривень. 9 вересня на території комунального підприємства Сумської обласної ради, Сумського обласного центру екстреної допомоги та медицини катастроф за участі керівництва області відбулася урочиста передача центру 4 нових спеціалізованих автомобілів на базі Citroen Jumper типу C. Варто відзначити, що на сьогодні в центрі екстреної медичної допомоги працює 83 бригади, автомобілів дещо більше, близько 120. Переважно у нас автомобілі мають термін експлуатації 8, 5, 2 роки. Проте ми постійно працюємо над тим, щоб поновлювати автомобільний парк санітарним автотранспортом для того, аби якомога швидше дістатися до хворого в найвіддаленіший куточок нашої області і вчасно надати екстрену медичну допомогу. Хочу сказати, що під час дії воєнного стану завдяки міжнародним партнерам, завдяки Міністерству охорони здоров'я, ми фактично на 20 автомобілів вже поновили автомобільний парк. Хочу сказати, що фактично автомобілями, надані французькими партнерами, ми замінили 10 старих автомобілів УАЗ, які працювали в селах. На сьогодні там ці автомобілі абсолютно спокійно, швидко і якісно дістаються до місця, де є потреба в наданні екстреної медичної допомоги, і її надають. Сьогодні у нас також приємна подія, вона не лише приємна для нашого центру, а, напевно, і для області. Ми стали учасниками розподілу автомобілів. Не кожна область сьогодні отримує автомобілі. Відповідно, ми завдячуємо першій леді Олені Зеленській, яка на зустрічі з першими леді країн багатьох світу ініціювала створення такої платформи «Юнайтед-24», де започаткувала збір коштів саме для придбання автомобілів екстреної медичної допомоги для центрів по всій Україні. Для нашої прифронтової Сумської області така допомога вкрай важлива, адже при постійних ворожих обстрілах для порятунку людського життя важливу роль відіграють саме такі укомплектовані авто. А важливість діяльності наших медиків, їх професіоналізм відмічається і цінується і суспільством, і керівництвом держави. З 24 автомобілів, які були закуплені на всю Україну, 4 автомобілі отримала Сумська область. І сьогодні ми з вами констатуємо, що вся команда президента, і в тому числі і його дружина, турбуються про Сумщину. Ми от там 2 години буквально тому були в обласній лікарні, де передавали з Віктором Михайловичем нове обладнання для
лікування серцево-судинних захворювань, сучасні, навіть надсучасні, кращі в світі і там спеціальні кардіографи, і мобільні такі УЗД-апарати, і ще плюс реанімобілі, і ми впевнені, що наша екстренка є кращою в Україні, вона дійсно є кращою в Україні. Наша екстренка першою в Україні почала, чи одна з перших, реалізовувати і телемедицину, і диспетчеризацію сучасну, і рівень заробітної плати сьогодні працівників екстрено-медичної допомоги є вищим, ніж працівників обласної державної адміністрації. Це я не скажу, це я радий за вас. Сподіваюся, що вам буде комфортно, приємно. Працівників, яких ви будете перевозити, їм теж буде комфортно, і пацієнти будуть отримувати якісну медичну швидку допомогу. Реанімобілі обладнані всім необхідним – кисневими балонами, кардіомоніторами та дефібриляторами, електрокардіографами та апаратами штучної вентиляції легень, щоб швидко і безпечно доправити пацієнтів до лікарні. ДТП, інфаркти, інсульти, падіння з висоти, дитячі травми, перевезення ковіду, набряк легень, масові якісь проблеми, так як у нас зараз воєнний стан. Також цей автомобіль може, завдяки цьому автомобілю ми можемо надати допомогу необхідну для стабілізування стану того чи іншого пацієнта. З початку військових дій збільшилася кількість виїздів в небезпечні населені пункти області, які постійно обстрілюються ворогом. Сьогодні машина їздила у Миропілля, там 2 кілометри від границі, ну, обслуговували визов. Другий раз їздимо, що по 3 рази на один і той самий визов, тому що не можемо доїхати і оказати допомогу больним, так йдуть обстріли, вертають назад. Тому що чоловічі житті прежде всього. Всебічну допомогу нашим медичним працівникам для виконання своїх професійних обов'язків та порятунку життя у цей складний воєнний час надають і народні депутати. Сьогодні в першу чергу хочу подякувати всім нашим лікарям, всім медичним працівникам, також в особливості це нашого центру екстреної медичної допомоги та всьому колективу, тому що ми розуміємо, що на рівні Збройних сил України вони також на другому місці по героїзму рятують життя. Ми знаємо про їх героїчні вчинки, в тому числі про нещодавну евакуацію 49 наших військових з Харківської області, тобто вони постійно працюють, ми цього можемо не бачити, не чути, але вони героїчно виконують свої повноваження. Я вдячний всім лікарям за те, що вони залишились під час військової агресії, повномасштабної військової агресії Російської Федерації, залишились на Сумщині працювати в своїх лікарняних закладах, тому вони справжні герої нашого часу. Також сьогодні ми отримали 4 реанімобілі в рамках програми, ініційованої першою леді Оленою Зеленською, спільно з фондом «Юнайтед-24». Ми отримали 4 новітніх класу С таких машини, які будуть рятувати життя наших сумчан. Ми в постійній комунікації з міністром, напряму з міністром охорони здоров'я Віктором Ляшко, працюємо 24/7 для того, щоб Сумщина була максимально забезпечена. Стосовно центру екстреної медичної допомоги, я думаю, що забезпеченість вже близька до 100%. Ми зараз по всім громадам розвозимо ці реанімобілі, швидкі медичні допомоги. І у нас є таке, ну, вже стабільне покриття, яке може рятувати повноцінне життя наших сумчан. Стосовно інших лікарняних закладів, ми сьогодні відкривали в обласній лікарні нове відділення і поступово ми також модернізуємо наші лікарні. Ми настільки віримо в Збройні сили України, що ми закуповуємо нове обладнання, отримуємо нові машини, тому ми впевнені, що все буде Україна, ми обов'язково переможемо і зможемо лікувати наших сумчан все так же якісно. Указом президента України відзначено ряд працівників Сумського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. За вагомий внесок у надання медичної допомоги в умовах воєнного стану, мужність і самовідданість, виявлені у врятуванні життя громадян, сумлінне виконання професійного обов'язку, орденом за мужність 3-го ступеню нагородили 4 працівників. Серед нагороджених – фахівці з Сум, Тростянця, Ромен та Охтирки. Нагороду отримав за вивезення пораненої хворої з окупованого міста Боромля разом у складі лікарської бригади. Під обстрілами, під обшуками на блокпостах приїхали, але людське життя врятували та вивезли.
все буде було добре. Двох працівників нагороджено медаллю за врятоване життя. Звання «Заслужений працівник охорони здоров'я» отримали 7 медиків, а ще двоє – почесну грамоту та подяку Міністерства охорони здоров'я України. Весь колектив Сумського обласного центру екстреної допомоги та медицини катастроф було нагороджено почесною грамотою та відзнакою Кабінету міністрів України. Присвоєно звання «Заслужений лікар України» Ярославу Борисенку, Тамарі Даниленко та керівнику Сумського обласного центру екстреної допомоги та медицини катастроф Сергію Бутенко. Водії швидких нарікали на вкрай розбиту дорогу при в'їзді зі станції швидкої допомоги. Так, під час вручення автомобілів народний депутат Михайло Онанченко приємно порадував новиною про ремонт дороги. До 1 жовтня він вам зробить дорогу, щоб ці автомобілі не тільки дорогу. Тому, я думаю, у вівторок є засідання виконавчого комітету, ми прослідкуємо за цим і разом з керівником вашим 1 жовтня будемо в кабінеті міського голови або дякувати за дорогу, або питати, де дорога. Медики – це, безумовно, і почесна місія, і відповідальність для кожного, хто обрав шлях професійної діяльності у сфері медицини. Вони немов янголи-охоронці, які 24/7 працюють для того, щоб вчасно допомогти і зберегти найцінніше – людське життя. «200 днів з дня початку війни виповнилось 11 вересня 2022 року. Керівник Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький зустрівся з журналістами і розповів про життя регіону за воєнний період. Ми з 24 лютого взяли на себе удар, і Сумщина була однією з перших, чи не першою областей, яка почала на собі розуміти і відчувати, що таке російська навала, що таке тисяча одиниць техніки, що таке російські танки, літаки, бомби, російські військові. І через декілька днів після вторгнення ми, на жаль, на собі так само відчули, наші люди відчули, що таке російський терор, що таке знущання, що таке вбивство ні в чому не винних людей. І з перших хвилин і з перших секунд ми стали на захист, дружньо об'єднавшись, територіальна оборона, військові підрозділи, які були тут. Вони були малочисельними, але вони все одно були. Прості люди, фермери, ті, хто мав стрілецьку зброю для полювання, ті, хто мав просто бажання зупиняти російського ворога, почали це робити. І я вважаю, що Сумщина показала приклад і задала тон тоді всій Україні. І в публічній площині разом з вами, разом з журналістами, ми так само не давали здатися всій Україні. Чим більше я спілкуюсь з людьми не тільки Сумської області, але й Сумської, те, що було зроблено нашими журналістами, блогерами, нашою прес-службою обласної адміністрації, Альоною безпосередньо, це теж відіграло дуже значну і важливу роль в піднятті духу українців. І коли полтавчани чи київляни чули і бачили про те, що Сумщина стоїть, Сумщина бореться, Сумщина воює, у когось, можливо, іноді виникали сумніви, що ми як прикордонні регіони маємо певний історичний контекст співпраці з країною-агресором, маємо тут, на жаль, і по сьогоднішній день присутність російського інформаційного поля в прикордонних територіях Сумщини. Хтось думав, що, можливо, Сумщина десь або здасться, або просто не буде чинити того опору, який ми тоді розпочали і організували. Тому кожен день з цих 200 днів це є днем звитяги, є днем перемоги над самими собою, перемоги ворога тут. Днем, кожен день це день єднання, коли запеклі вороги всередині тут між собою, не те, що вороги, а недруги, стали разом пліч-о-пліч з однією метою для того, щоб захищати і боронити Україну.
І вже потім, аналізуючи ті події, які відбувались в Україні, то історія держави, історія Європи, історія планети, вона твориться тут, і вона творилась в перші тижні, в перші місяці війни, саме тут, на Сумщині, бо від того, наскільки ми успішно могли зупинити тут ворога, не допустити, не пропустити його в Київ, залежала доля столиці, залежала доля держави, а далі і взагалі історична і політична конфігурація всього світу Європи. Якби не ми, якби не наші люди, насправді могли б повторитись події вже на сьогодні, за ці 200 днів могла розпочатись світова війна, і ніхто не знає, а точніше ми підозрюємо, що б робила країна-агресор, якби успішно, швидко, без великих втрат, без великої кількості зброї, яку вони використали тут в Україні, що б вони робили далі. Сумщина – регіон України, в якому йшли повномасштабні військові дії, який зазнав окупації і значних руйнувань, та все ж економіка регіону вистояла. З перших днів ми, крім оборони і охорони регіону, крім забезпечення гуманітарних питань, працювали над економікою, були в тісній комунікації з підприємствами. Спочатку ми спільно організовували зупинку багатьох підприємств, узгоджували питання, хто як працює, узгоджували питання світломаскування, коли не працював громадський транспорт, як люди будуть під час комендантської години і взагалі під час такої напруженої ситуації добиратись на роботу, бо були підприємства, виробництва, які неможливо було швидко зупинити, були підприємства, в яких є нерозривні технологічні процеси, ми розуміли, якщо підприємство зупиниться, то його треба буде витратити місяці чи навіть роки для того, щоб відновити певні технологічні лінії. Були великі загрози з присутністю у нас в регіоні і небезпечних речовин. Ви пам'ятаєте, що було з аміаком, а цистерни з аміаком знаходились на багатьох залізничних станціях. Це були сотні цистерн, які могли нести загрозу, і потрапляння і пошкодження цих цистерн могло б потягнути за собою великі, дуже великі жертви, бо це є отруйною речовиною, яка дуже погано впливає на здоров'я і може легко вбити людину. І протягом всіх цих 200 днів ми, як обласна військова адміністрація, були в тісному контакті з бізнесом. Це крупний бізнес, середній, дрібний. І завдяки нашому бізнесу, завдяки нашим підприємцям, завдяки тому, що у них були матеріали, у них були блоки, був метал, деякі підприємства просто на протитанкові їжаки порізали свої внутрішні залізничні колії, бо розуміли, що колії можна буде відновити, якщо ми ворога тут не зупинимо, то можна буде втратити і підприємство, і місто, і державу. Тому всі працювали, і бізнес, і комунальні підприємства великих міст внесли значний вклад в те, щоб не допустити закрити міста і не допустити сюди ворога. Нам вдалося спрацювати з крупним бізнесом, який мав насправді плани провести релокацію своїх виробничих потужностей в інші регіони, боячись повторення ситуації, боячись загострення ситуації, але спільно з військовими, дії наших військових, дії нашої тероборони, потім вже дії оперативного груповування Чернігів, оперативно-тактичного груповання Суми, робота військових показала те, що сьогодні наші підприємці і підприємства можуть бути впевнені, що вони захищені, і 24 лютого, і ті події, і швидкий вхід сюди російських військ вже ніколи не повториться. Я говорю це з повною відповідальністю. Повномасштабний наступ в найближчі місяці, а можливо і роки, на даний момент він неможливий. В сьогоднішній ситуації ми сьогодні маємо тут достатню кількість можливостей охороняти, обороняти наші кордони, як інженерно, так і та зброя, яку ми сьогодні маємо. Люди, навченість людей говорять про те, що наш бізнес може бути впевнений, що точно за добу, за дві, за три, за тиждень
російські війська не можуть з'явитися в місті Суми, не дивлячись на те, що ми знаходимося 40 кілометрів від кордону з країною-агресором. Це важливо, бо іноземні інвестори, дивлячись новини, дивлячись те, що щоденно відбуваються обстріли прикордонних територій, вони теж хвилюються за свій бізнес, особливо великі корпорації, для яких бізнес, результат роботи підприємств – це не люди, як це є для нас, це не робочі місця, як є для нас, це не податки, це цифри в табличці, суха статистика, і коли власник там 5 заводів у світі бачить, що 4 приносять прибутки, а в Україні чи на Сумщині завод не приносить прибутки, є збитки, чи ті прибутки не ті, на які вони розраховують, то вони починають відразу думати про те, щоб перенести своє виробництво десь в західні регіони України, в європейські країни і бути більш впевненими, що вони будуть отримувати ці прибутки. Я дякую всім інвесторам, я дякую всім власникам, співвласникам великого середнього бізнесу, які повірили нам, іноземці повірили Україні, повірили Сумщині і не перенесли, не релокували свої виробничі потужності кудись в інше місце. Це говорить про те, що є сьогодні довіра, це говорить про те, що сьогодні є у нас кваліфіковані кадри, є хороша комунікація з усіма гілками влади, і ми можемо працювати бізнесу тут, не дивлячись на складну ситуацію, комфортно і вигідно працювати. Тому ми не тільки змогли зберегти існуючі виробництва, а й працюємо над тим, щоб залучати сюди додаткові інвестиції. І вже два співвласника крупних підприємств, які знаходяться в обласному центрі, сказали про те, що вони не тільки не будуть переносити своє виробництво, вони ще будуть інвестувати додаткові кошти, встановлювати нові виробничі лінії і розширяти своє виробництво. Це теж вже хороший, дуже позитивний знак. З бізнесом так само було відпрацьовано питання фіксації всіх збитків і руйнувань, які були завдані агресором, для того, щоб були готові документи і підприємці, власники могли далі в міжнародних інстанціях розраховувати на те, що країна-агресор їм як бізнесу компенсує ті збитки, які були завдані в результаті бойових дій, бомбардувань, обстрілів і руйнувань підприємств і виробничих потужностей. У нас під час війни активно почав працювати наш машинобудівний кластер енергетичного обладнання. Це наші провідні машинобудівні підприємства, які об'єднались в кластер спільно з наукою, Сумським державним університетом, з іншими інституціями. І ми провели велику зустріч, велику нараду з першим віце-прем'єр-міністром України, міністром економіки Юлією Свіріденко. За результатами цієї великої двогодинної зустрічі було видано відповідне доручення міністрам для того, щоб були опрацьовані питання розміщення замовлень на підприємствах, на виробничих потужностях Сумської області, в першу чергу машинобудівних підприємствах, від державних підприємств. Це питання і зміни тендерних вимог, це і питання змін до законодавства. Спільно нам вдалося з Міністерством економіки, з урядом спочатку оперативно вносити зміни в відповідну постанову щодо критичного імпорту, а потім вже під таким нашим натиском взагалі цю постанову було відмінено. Це гальмувало і не давало можливості спокійно, вільно працювати нашим підприємствам, а весь час заганяло в якісь обмежені рамки і не сприяло тому, щоб збільшувалось виробництво і можна було відновлювати повноцінну роботу цих підприємств. Війна внесла свої корективи в стратегію регіонального розвитку, яка після 24 лютого зазнала кардинальних змін. Відразу ми зрозуміли, що та стратегія регіонального розвитку обласна, яка у нас була прийнята, вона не актуальна в зв'язку з кардинальними змінами, які відбулися в логістиці, які відбулися в пріоритетах. У нас зупинилось фінансування основних регіональних програм за рахунок обласного бюджету. Кошти обласного бюджету були переведені в резервний фонд, і з резервного фонду в першу чергу забезпечуються заходи з підвищення обороноздатності регіону, контрдиверсійної, контрозвідувальної діяльності спецслужб, забезпечення територіальної оборони, забезпечення
інженерних укріплень кордону і інженерного захисту укріплень навколо великих міст. Спільно з громадами ми працюємо над тим, щоб встановлювати і вогневі споруди, і обладнувати позиції для наших військових, створювати комфортні умови. Попереду осінь, тяжка зима, і наші військові мають бути в комфортних, придатних для життя умовах. Вони турбуються про наш спокій, а наша задача, святий обов'язок, потурбуватись про них, щоб в них були сили, енергія і бажання захищати нашу державу. І ми з метою розробки нової стратегії розвитку створили Раду з відновлення та розвитку економіки області, куди війшли основна частина цієї ради, це були саме представники економічно активних підприємств, агенції регіонального розвитку, торгово-промислова палата, наші наукові заклади. І ми відпрацювали таку коротку стратегію на 3 роки, бо попередня була на 7, так надовго ми, на жаль, не можемо сьогодні планувати, де якраз з точки зору військової, з точки зору військових пріоритетів, з точки зору тієї кон'юнктури, яку сьогодні ми маємо в світі, макроекономічних показників, які були проаналізовані, були зроблені прогнози як нашими науковцями, так і ми взяли за основу прогнози, які давали всі провідні світові інституції, і МВФ, і Світовий банк, і інші організації, які авторитетні в світі, які мають досвід аналізу подібних там подій, військових подій в світі, і можуть давати прогнози. І на основі цих прогнозів ми вже розробляли нашу стратегію відновлення та розвитку регіону. Згідно цієї стратегії, у нас було створено каталог проєктних ідей. Це конкретика, це конкретні проєкти в різних галузях, по різним напрямкам, які загальний портфель цих проєктів складає до 100 мільярдів гривень. 85 мільярдів, але ці проєктні ідеї, вони періодично поновлюються, їхній перелік поповнюється, і ми працюємо над тим, щоб ми вже зараз перейшли до їхньої реалізації. Це напрямки розвитку і туризму, це напрямки розвитку машинобудування, і важливий напрямок – це переробка сільгосппродукції тут у нас в регіоні, створення доданої вартості тут у нас в регіоні. Вже представники Сумщини виїжджають на наступному тижні до Австрії, Німеччини, Швейцарії для того, щоб провести безпосередньо переговори вже в тих країнах. Підтримка, відновлення та розвиток сільськогосподарської галузі, особливо в тих регіонах, які продовжують обстрілюватись, стала одним з першочергових завдань під час воєнної агресії зі сторони Росії. Ми звернулись до австріяків, німців і швейцарців з тим, щоб вони нам надали високопродуктивні тварини, корови, 500 корів, з яких ми розпочнемо реалізацію цього проєкту і далі будемо його мультиплікувати, розширювати на всю Україну. Це корови, це технології, це відповідне обладнання, і це якраз про розвиток сільських територій, які постраждали під час бойових дій, які були окуповані, в яких є руйнування. Це робочі місця, це можливості людям залишатись в селі, це можливості нам, війна показала те, що локальне виробництво локального продукту і локальні мережі, замкнені мережі по виготовленню готової продукції набувають актуальності. Заблоковане місто, якщо немає муки, неможливо робити хліб. Якщо в тебе є мука, немає олії, ти не можеш робити хліб. Якщо в тебе є виробничі потужності, в тебе немає муки, ти не можеш робити хліб. Тому мука, олія, електроенергія і виробничі потужності мають бути тут на території. І отакий підхід ми реалізовуємо в багатьох напрямках, і це всього-навсього за 200 днів, хочу сказати. Крім того, що йдуть процеси відновлення, ми якраз працюємо над тим, щоб ми могли зав'язати на локальних територіях багато різних технологічних процесів для того, щоб це було стабільне, стале виробництво, щоб було місцеве споживання місцевого продукту і додана вартість була тут. Ми стикнулися з тим, що неможливо експортувати зерно. Сьогодні близько не вистачає в області потужностей для зберігання зернових культур на 5 мільйонів тонн. Ми спільно з Міністерством
інфраструктури та «Укрзалізниці» змогли добитись того, щоб Сумщині дали вагони для експорту, і та пропускна спроможність, яка є сьогодні в наших портів, під неї ми змогли хоча б частково організувати експорт зернових. Це так само була така важка робота, бо продукція є, не дивлячись на те, що низька ціна, але навіть фізично нічим було відвести. Якщо центральні регіони чи південні могли возити в Одесу автотранспортом, то звідси вести просто вже там зникає будь-який сенс вести дорогим автотранспорт. Те саме експорт в Європу, західні регіони, не дивлячись на черги, хоч якось могли в Європу експортувати зерно автотранспортом, від нас більше тисячі кілометрів так само вже невигідно вести. Тому було домовлено про те, що Сумщина буде в пріоритеті в наданні залізничних вагонів, які теж дефіцит є в державі, і до нас приїхали вагони, які були передані в рахунок державі Російської Федерації, які на 24 лютого були в нас на території, вони перейшли до Укрзалізниці, і саме ці вагони нам надали для того, щоб ми могли експортувати наше зерно. Додатково з Сумським національним аграрним університетом і з науковцями відпрацьовуємо питання переробки опалювальних котлів на кукурузу. Така ціна в світі сьогодні на кукурузу і в країні, і неможливості її експортувати, і виходить так, що сьогодні вигідніше спалювати кукурузу в котлі, отримуючи теплову енергію, ніж продавати на споживання. Це, звичайно, неправильно їжу спалювати, але такі умови і такий сьогодні світ, і кукурузне зерно стає енергетичною культурою. Вже є перші експериментальні, спочатку це була теоретична частина, яка підтвердила, що можна це робити, вже розроблені спеціальні там горілки, спеціальне обладнання для переобладнання твердопаливних газових котлів на опалення кукурузою. І це теж така кропітка, складна робота. Місцям і бюджетам, незважаючи на війну, вдалося навіть збільшити свої надходження відносно аналогічного періоду минулого року. На 1 вересня цього року до місцевих бюджетів області сумарно надійшло 5,7 мільярдів гривень, що на 0,6 мільярда гривень або на 11,1% більше, ніж за відповідний період минулого року. Не дивлячись на війну, ми працювали, не дивлячись на війну, ми сіялись під обстрілами, між мінами, іноді навіть ще, коли тут були російські війська між російськими блокпостами, але вдавалося засіватись, бо доходи місцевих бюджетів дуже залежать від сплати за оренду земель і самої орендної плати за землі комунальної власності. У нас збільшила в порівнянні з минулим роком свої надходження близько половини громад області. Це коли запитують, що робить обласна адміністрація і чим ви займаєтесь. Ми займаємось тим, щоб бюджети ці наповнювалися, і те, про що я говорив, агенція, і проекти, і кластери, і робота з урядом, і робота з міжнародними організаціями. Це саме про реалізацію продукції, це саме про організацію процесу в громадах, це саме про відкриття нових виробництв, і це нам дало сьогодні можливість, бо прогнози на початок війни були такі, що ми взагалі, у нас нічого не буде. Сьогодні в державі, от 200 днів війни, ми констатуємо те, що половина бюджетів громад Сумської області збільшилась навіть в порівнянні з минулим роком. Звичайно, є громади, які серйозно просіли, серйозно постраждали, і це ж знову про те, що ми, аналізуючи ті громади, які більш успішні, які менш успішні, ми дивимося, за рахунок чого вони більш успішні. Десь є, відверто кажучи, через те, що збільшилась кількість військових і ПДФО пішло в бюджети, чого не буде в наступному році. Якщо ви знаєте, то з 2023 року у нас не буде надходжень від сплати ПДФО від військових. Тобто всі військові звільняються від сплати ПДФО. Це дуже серйозно вдарить по бюджетам, і ми вже сьогодні думаємо, яким чином це компенсувати, бо той
начебто компенсаторний механізм, який нам сьогодні пропонує уряд, він десь і 10% не покриє тих втрат, які ми втратимо через те, що не буде сплати цього ПДФО. І це, ну, така не дуже позитивний прогноз на наступний рік. Але ми, я думаю, я впевнений, що ми точно і відстоїмо інтереси регіону, і точно придумаємо, як зробити так, щоб Сумщина не втратила. На 200-й день війни зафіксовано близько 2700 пошкоджених чи зруйнованих об'єктів. За кошти, що надійшли з держбюджету, зараз відновлено 4 адмінбудівлі, 5 закладів вищої освіти, 8 закладів дошкільної освіти, 22 заклади загальної середньої освіти, 9 закладів охорони здоров'я, 118 інфраструктурних об'єктів, 13 об'єктів життєзабезпечення та 51 багатоквартирний будинок. Планується витратити 136 мільйонів гривень з державного бюджету на придбання будівельних матеріалів. Вже перші будівельні матеріали, я думаю, ви бачили в Фейсбуці, в Телеграмі в мене. Ми там оприлюднили інформацію, фотографії. Будівельні матеріали – це в першу чергу покрівельні матеріали, шифер, металочерепиця, гвіздки, що потрібно для відновлення. Це цегла, цемент, пісок, деревина, брус, профнастил та інші будівельні матеріали, які будуть надаватись і вже надаються громадам. Вони напряму привозяться у нас громади згідно тих заявок, які робили мери чи голови громад для відновлення. І вони в першу чергу будуть спрямовуватись на приватні житлові будинки. Наближається опалювальний сезон, який в Україні буде надто складним. Керівник Сумської ОВА запевняє, що тарифи на опалення залишатимуться незмінними. Були прийняті відповідні необхідні нормативні законодавчі документи з тим, щоб тариф на опалення не збільшувався. Це теж була серйозна робота, серйозні баталії, спори, розрахунки. Доходило там до навіть таких серйозних напівконфліктних ситуацій з НАК «Нафтогазом», але було доручення президента не збільшувати тариф на опалення на цей опалювальний сезон 22-23 рік. Була знайдена можливість, досягнений результат, і тарифи на тепло та гарячу воду на Сумщині на наступний найближчий опалювальний сезон підвищуватись не будуть. Війна завадила реалізації проєктів з охорони здоров'я. Та незважаючи на це, в Сумах введено в експлуатацію надважливий об'єкт, а саме лінійний прискорювач, що значно покращить лікування онкохворих. Якби не війна, то ми б десь уже завершували будівництво нового 5-поверхового корпусу для хіміотерапії, теж сучасного, з сучасним обладнанням, з автоматичними дверима, ліфтами, всім необхідним, що треба для лікування людей, палати не більше, ніж дві людини в себе вміщували. На жаль, війна завадила, але я сподіваюся, що після війни ми це відразу зможемо зробити. З початку воєнного стану на обліку в області близько 60 тисяч внутрішньопереміщених осіб, з них 20 тисяч – з інших областей. З бюджету виділено близько 300 мільйонів гривень для виплати допомоги на проживання. Починаючи з 10 травня, було видано майже 119 тисяч продуктових наборів. У березні гуманітарними коридорами із Сумщини було успішно евакуйовано найбільшу кількість людей з регіону в державі – близько 100 тисяч. Ніхто не постраждав, у нас немає жодного загиблого, жодного пораненого. Ми бачили, що відбувається в Луганській області, в Донецькій області під час евакуації, коли точками У, градами розстрілювали черги людей, розстрілювали колони, вивозили по одній, дві-три людини в таких броньованих невеличких бусиках. У нас щоденно відбувалися евакуації десятків тисяч людей. І хочу подякувати всім, хто організовував, хто підтримував. Практично Черкаська, Полтавська області нам серйозно допомогли. Подякувати хочу вчергове водіям і всім тим службам, які були задіяні в евакуації. Сумською обласною військовою адміністрацією спільно з американськими інструкторами було організовано курси тактичної медицини, досвід яких вже активно використовується в регіонах, де ведуться активні військові дії. Ми зробили ці курси, стали відразу кращими в Україні. Попит шалений. Потребуємо аптечок для наших військових спеціальних тактичних.
патріотичних. Звертаюсь до всіх за допомогою. Нам потрібні тактичні аптечки, повноцінні, з якісними сертифікованими турнікетами, оклюзивними наліпками, іншими речами. Ми вирішили нашу благодійну діяльність, яку ми паралельно з нашою роботою здійснюємо, сфокусувати саме на курсах тактичної медицини, на забезпечення випускників цих курсів якісними аптечками для того, щоб ми могли врятувати життя тих, хто рятує наші життя.